І надіємося, що звідси поїдемо і в Мукачів, і в Ужгород, і такий тур по Закарпаттю. Якщо нам це вдасться, я думаю, що з Божою допомогою і, звичайно, і наше керівництво нас підтримує. Це велика заслуга, тому що і без керівництва нашого теж ми би нічого не добились. І прекрасні наші митці, які теж підтримують, які теж розуміють і які стараються. І це велика заслуга, і ця виставка – це теж їхня, наших митців велика заслуга, їхня. І я хочу, звичайно, подякувати в першу чергу нашим митцям, які сьогодні свої роботи тут представляють. Ця традиція продовжується у нас в Хущині, Тячівщини, Мукачівщини, Ужгородщини, Виноградівщини. Дай Бог, щоб це далі, ця традиція не вмирала, більше нарощувала темпи. Тому що ми маємо один з одним, як би казати, радитися, дивитися один одного мистецтво і цього вдосконалюватися, збагачуватися, як духовно, так душевно, так і професіонально. Тячівщина прийшла сюди, в столицю Карпатської України, місто Хуст, має давні величезні традиції і досить старе вже, чули, скільки років будемо святкувати, великі традиції. Звичайно, в нашому об'єднанні було 50 років, митець Верховина. Але, тим не менше, ви гарні, прекрасні творці. Я бачу це по ваших гарних роботах, які тут виставлені. І я дуже приємно здивований, що Тячево наконець прийшло до столиці із своїм доробком. Дай вам добра, успіхів, щастя.